Винарня і Троянде. Міс Позі Керінгтон тішилася заслуженим успіхом. Народилася вона в поганенькому містечку Кренбері Корнерс, і лиха доля наділила її жахливим прізвищем Клозет. Але на 18-му році. Вона змінила його на милозвучніше Керінгтон і дістала досить непогане місце хористки у столичному театрі Вар'єте. Після того, легко подолавши належні щаблі театральної ієрархічної драбини, увійшла до складу славнозвісного октету, відомого в столиці під назвою Пташка і співала в музичній комедії. Брехач і підбрехачі, що мала великий успіх у публіки, далі танцювала сольний танок в балеті Фольдероль і нарешті виступила в ролі покоївки туанети у п'єсі Купальний халат короля, якою остаточно зачарувала критику і здобула собі ім'я. Словом, на час нашої розповіді ми застаємо міс Керінгтон в розквіті слави. Коли вона купалася в Лестощах і Шампанському, і коли хитрий антрепренер гер Тімоті Гольдштайн заручився її підписом на контракті, що зобов'язував міспозі сяяти весь наступний сезон у новій п'єсі Дайда Річа Нічні розваги. І от саме тоді до Гера Тімоті прийшов молодий талановитий син. ХХ століття актор на характерній ролі містер Хайсміт, який сподівався дістати ангажемент на роль хейтесера, головну чоловічу комічну роль у п'єсі нічні розваги. Мій любий, беріть собі цю роль, якщо зумієте, сказав йому Гольштайн. Міс Керрінгтон усе одно не послухає мене. Вона вже прогнала з півдесятка найкращих в місті акторів на амплуа сільських простаків і заявила, що й ноги її не буде на сцені, поки не добудуть такого хейтосера кращого за якого і бути не може. Ви ж, мабуть, знаєте, що міспозі виросла на селі, і коли наші бродвейські орхідеї встромляють у волосся Соломину і намагаються вдавати з себе конюшину, вона просто шаленіє. Якось я спитав її жартома, чи не підійде на її думку для цієї ролі Ленмен Томпсон. О, ні, сказала вона. Я не хочу ні його, ні Джона Дрю, ні Джима Корбета, ні кого з цих Дженджиків, що не вміють відрізнити конюшину від конюшні. Подайте мені, каже, справжній товар. Отож, мій любий, якщо ви хочете грати сола хейтосере, переконайте, міс Керінгтон, що вам ця роль до снаги. Бажаю успіху. На другий день Хайсмід сів у поїзди, і рушив до Кренбері Корнерса. У цьому тихому, глухому містечку він пробув три дні, розшукавши родину клозетів, вивідав її історію аж до четвертого коліна, включно, зібрав останні новини кренбері Корнерса і вивчив його місцеві особливості. На відміну від міс Керрінгтон, це містечко не зазнало впливу швидкого поступу. На думку Хайсміта, відтоді як цей закутень покинула єдина поклонниця терпсіхори, там, по суті, відбулося так же мало змін, як на сцені, коли вважається, що між двома діями минуло чотири роки. Просякнувши нас крізь духом Кренбері Корнерса. Гайсміт повернувся до міста, мінливого як хамелеон. Місцем, де Хайсміту довелося показати все своє акторське мистецтво, стала одна з столичних винарень. Називати її немає потреби, бо вона єдина, де завжди можна було знайти міс Позі Керінгтон після вистави купальний халат короля. За одними з столиків, привертаючи до себе погляди всіх присутніх. Сиділо невеличке, веселе товариство. Мініатюрну, пікантну, жваву, чарівну, збуджену, сп'янілу від успіху міс Керрінгтон то треба назвати першою. Далі йшов Гольштайн. галасливий, кучерявий, гладкий, трохи збентежений, немов ведмідь, якому в лапи несподівано попав метелик. Потім один газетяр, сумний, завжди насторожений. Звикли розцінювати кожну почуту фразу як матеріал для свого репортерського мотлоху. Зберігаючи урочисте мовчання, він їв омара Алянь Юборух і нарешті останній молодик із проділом і іменем, яке сяяло золотом на зворотному боці ресторанних рахунків. Уся ця компанія сиділа за столиком у винарні, грала музика і метушилися лакеї, виконуючи свої складні обов'язки і повертаючись спиною до всіх, хто потребував їхніх послуг. І все було весело, гарно, бо відбувалося на дев'ять футів нижче від рівня тротуару. За чверть до дванадцятої. У винарню увійшла якась істота. Перша скрипка сфальшувала, взявши ля-бемоль замість чистого ля. Кларнет посеред фіоритури пустив півня. Міс Керінгтон хихикнула, а молодик з проділом проковтнув камінець від маслини. Новоприбулий мав бездоганний сільський вигляд. Це був худорлявий, незграбний парубок з білявою чуприною і роззявленим ротом, нерішучий зніяковілий, очманілий від яскравого світла та велелюддя. Костюм на ньому був горіхового, а краватка ясно блакитного кольору. З рукавів на чотири дюйми стирчали кістляві руки, а з під штанів на таку ж довжину видніли обтягнуті білими шкарпетками щиколотки. Він перекинув стільця, вмостився на другому, обкрутив ногою ніжку стола і запобігливо всміхнувся, побачивши, що до нього підходить офіціант. Та що ж? Дайте склянку імбирного пива. відповів він на чемне запитання офіціанта. Вся винарня прикипіла до нього очима. Він був свіжий, як капуста, і простий, як граблі. Вирячивши очі, хлопець роззирався довкола. Нарешті його погляд спинився на міс Керінгтон. Він підвівся. І попростував до її столика, сяючи сором'язливою усмішкою і ніяково червоніючи від радості. Як ся маєте, міс Позі?» – спитав він з такою вимовою, що не виникало ніякісіньких сумнівів, звідки він. Ви не впізнали мене. Біл Саммерс, з тих самерсів, що живуть за кузнею. Воно, правда, я трохи підріс. Відколи ви поїхали з кренбері Корнерса. Ліза Пері так і сказала, що я можу побачити вас тут. Ви ж знаєте, Ліза Перрі, вийшла заміж за Бенні Стенфілда. Так от вона і каже мені Та невже? жваво перебила його міс Керрінгтон. Ліза Пері вийшла заміж? А ми думали, що її ніхто не візьме з таким ластовинням. А як же, сміхнувся Пліткар. Ще в червні побрались і живуть тепер на старому татамському майдані. І посипалися новини. Гемрайлі вдарився в благочестя. Стара міс Блайдерс продала свою халупу капітанові спунерові. Молодша дочка Уотерсів утекла з учителем музики. Торік в березні. Згорів суд. А вашого дядька Валі обрали на констебля. Матільда Хоскінс загнала собі в руку голку і померла. А том біл залетяється до салі лезеро. Кажуть, усі вечори просид же в них на ганку. — У цієї лупатої? — трохи різкувато вигукнула Карінгтон. Так цей же Том Біл колись. Е, пробачте, мої любі, ви мені, вибачте, це мій давній друг, містер. Містер, як ви сказали, Ага, містер Саммерс. Знайомтеся: містер Голштайн, містер Рікетс, містер. О, як же ваше прізвище, Джонні. Хай буде просто Джонні. Ну, ходім он туди, і ви мені розкажете ще щонебудь про наших. Вибачайте. Вона потягнула його до столика. Що стояв у затишному куточку. Герголштайн знизав гладкими плечима і поманив офіціанта. Газетяр трохи пожвавішив і замовив абсент. Молодик з проділом поринув у меланхолію. Інші присутні у винарні сміялися, цокалися чарками. І втішалися комедією, яку міс Позі Керінгтон давала їм сьогодні поза програмою. Деякі скептики перешіптувалися з приводу інтерв'ю та реклами і значу, значуще всміхались. Позі Керінгтон підперла руками своє чарівне, прикрашене чудовою ямкою підборіддя. І зовсім забула про публіку, здатність, яка здобула її Лаври. Я щось ніяк не можу пригадати, хто ж це Самерсів мав ім'я Біл, замислено мовила вона, дивлячись просто в невинні блакитні очі сільського парубка. А я ж самерсів добре знаю. Ну, а у нас там, мабуть, мало що змінилося. Ви давно бачили кого-небудь з моїх. Тут хай сміт пустив у діло свій козир. Для ролі сола, гейтесера, треба було бути не тільки коміком. Нехай же міс Керінгтон побачить, що він і на цьому добре розуміється. Цими днями я саме заходив до ваших, повів Білл Самерс. Не можна сказати, щоб там усе дуже змінилося. Хіба, може. Бузок той під вікном з кухні підріс. Мабуть, на фут та берест, на першому подвір'ї засох, довелося зрубати. А все ж у дворі стало якось, наче, не так. А як мати? спитала міс Карінгтон. Та коли я її бачив останнє, вона сиділа на ганку і плила якусь серветку під лампу, сказав Біл. Постаріла. А в хаті все як було. Ваша мати попросила, щоб я посидів з нею. Тільки не руш, каже цієї гойдалки. Відколи позі покинула нас, так вона там і стоїть. А он фартух каже, що вона почала підрублювати. Як кинула його тоді на поруччі, то так він і висить. Можеш, Таки каже, позі коли-небудь вернеться ще і підрубить його. Міс Керінгтон владним рухом покликала офіціанта. Пляшку шампанського, сухого, наказала коротко, рахунок на Гольштайнові. Ваша мати якраз сиділа біля дверей на сонці, вів далі крен літописець. А я й кажу їй. Може б, вимовляв, отсунулися трохи з сонця, а вона ні. каже, коли я оце сиджу тут і дивлюсь на дорогу, то вже й не поворухнусь. Ото каже тільки урву, яку часинку, так і біжу сюди. Сяду та й дивлюся, чи не покажеться з затину моя позі. Вона пішла цієї ночі по цій дорозі. Вранці ми бачили її слідочки. І щось ніби каже мені, що вона і назад прийде цією самою дорогою. Коли їй остогидне столиця, і вона згадає про свою стареньку матір. Коли я йшов додому, закінчив Біл, я зірвав ось це з куща біля ганку. Думка була, що, може, таки стрін вас в столиці, і зна, думаю собі, може, вам і справді захочеться побачити щонебудь з рідного дому. Він вийняв з кишені троянду, прив'яв жовту, оксамитову, запашну троянду, що в задушливій атмосфері вульгарної винарні поникла головою, ніби чиста дівчина на арені римського цирку. Під гарячим диханням левів. Голосний, але мелодійний сміх міс Керінгтон приглушив оркестр, що виконував дзвіночки. «Ах, що ви? весело вигукнула вона. Хіба на світі є що небудь жахливіше за наш Кренбері? Я певна, що й двох годин не могла б там витримати. Аж страх бере, як тільки про це подумаю. Ну і все ж я страшенно рада, що побачилася з вами, містер Саммерс. А тепер мені треба поспішати до готелю, бо я хочу сьогодні рано лягти спати. Вона пришпилила троянду до своєї вишуканої шовкової сукні, підвелася і владно кивнула в сторону гера Гольштайна. Троє кавалерів і Біл Саммерс. Провели міс позі до екіпажа, що чекав на неї. Коли її стрічки були щасливо засунуті середину екіпажа, вона всім на прощання чарівно всміхнулася, блиснувши гарними зубками і очима. Зайдіть провідати мене, Біл, перш ніж поїдете додому. гукнула вона. І її елегантний екіпаж рушив. Хайсміт усе ще в селянському вбранні пішов з Гольштайном до кафе. Ну що, блискуча ідея, правда? спитав актор, усміхаючись. Тепер уже сол Хайтасер за мною, як ви гадаєте, вона ні про що ж не здогадується. Я не чув, про що ви розмовляли, сказав Гольштайн. Але ваш костюм і манери бездоганні, успіх забезпечено. Раджу завтра вранці піти до міс Керінгтон і зразу ж ошелешити її проханням дати вам цю роль. Не думаю, щоб вона відмовила після такої талановитої гри. За чверть до дванадцятої наступного дня. Хайсміт елегантний, одягнений за останньою модою, самовпевнений з квіткою фуксії у петельці, з'явився до розкішного готелю, де жила місь Керінгтон, і послав їй свою візитну картку. Зустріла його покоївка актриси француженка. Мені дуже жаль, сказала Мадмуазель, але міс Керрінгтон доручила передати всім, що розірвала усі контракти з театром, і поїхала жити в це, як його ага, Кренбері Корнер.